Мова, звичайно, про Іл-76. Відбулось засідання ООН, жодних рішень ухвалено не було, обопільні звинувачення, але відкритим все одно залишається питання, чи були на борту українські полонені. От я звернув увагу на те, що росіяни почали використовувати запити до української сторони з питань ДНК, біоматеріалів і так далі, і тому подібне. Але на світлинах, які ми всі бачимо, я не бачив там, наприклад, тіл у великій кількості, та й взагалі, ну, таке враження, що їх там і немає. Хоча це моя особиста думка. Але менше з тим, як у вас змінилися думки вже на третій день після того, що відбулося? Ну, тобто, які висновки ви для себе зробили? Там багато несостиковок росіян, і тут можна їх вже так спокійно розкладати по полицях. Ну, перше, що нема тіл. Друге, те, що мала бути велика кількість людей, які мали охороняти цих військовополонених, якщо вони там були, тому що на одного військовополоненого при транспортуванні літаком зазвичай використовуються 2-3 охоронці. Чому? Тому що в літаку не можна використовувати вогнепальну зброю, а треба, якщо розпочався би якийсь там, ну, бунт, скажімо так, на кораблі, то тоді треба було б, ну, без застосування вогнепальної зброї людей цих, ну, якось подавити ці якісь рухи, і тому треба більше військовослужбовців, які охороняють, ніж тих військовополонених, яких привозять. Ну, не одного цього факту було достатньо. Якщо порахувати, скільки вміщає літак і скільки, казали, там було наших військовополонених, то іще плюс на 3 помножить кількість, ну, на 2 хоча б кількість охорони, то вони просто туди би не вмістилися. Ну, так, на всяк про всяк випадок. Тому це вже ознака того, що там щось не так, як росіяни розповідають. Далі, після катастрофи такої, ну, з великої кількості людей мало бути, ну, на жаль, тіла загиблих, чи, ну, тіла загиблих, скажімо так, цього теж не було. Якщо це подивитися в певній послідовності, то якою маю на увазі послідовність? Є інформація, і вона вже так по відкритих каналах гуляє, що росіяни наприкінці січня, на початку лютого, ну, до весь лютий планували робити провокаційні інформаційні дії, тобто інформаційні диверсії. І по великому рахунку ми це бачимо. Спочатку був обстріл росіянами, обстріл Донецька. Ну, ми туди не стріляли, і чого не з того, ні з цього нам почати стріляти, але це був їх привід для того, щоб показати, що ми там атакуємо цивільне населення. Ну, і якщо подивитися на висловлювання їхніх пропагандистів, то це більше було тиск не на нашу країну, а на наших партнерів. Ну, пригадайте, багато хто бачив, що розповідав Соловйов про Макрона, що негідник, там все таке, що він розповідав, жах це на це було дивитися. Це тиск. Далі, для внутрішньої дестабілізації була такий папорець, гуляв по інтернету, начебто наказ міністра внутрішніх справ про те, що поліцейські всередині країни, наші поліцейські, мають починати застосувати травматичну, ще не менше травматичну зброю для розгону демонстрацій та мітингів протесту. Які мітинги, які демонстрації? Ну, не уточнилося, але начебто такий наказ був. І була така світлина цього начебто наказу. Але вона там не так виглядає трошечки наказ такого рівня. Ну, там я б не хочу підказувати, там є багато нюансів. І для людей, які, от я був в МВС, на Національна гвардія, це частина Міністерства внутрішніх справ, я багато чого, яких наказів, звісно, бачив. Я командир там хоч невеликого, але підрозділу, ну, по-іншому виглядає. Я не буду підказувати, по-іншому. Там є нюанси, маленькі нюанси, але дьявол ховається в дрібницях. І, ну, і далі це літак з начебто нашими військовополоненими. Тому я впевнений, що і далі будуть йти провокації. І оця провокація з літаком, вона вже була розрахована на, ну, дивіться, спочатку на певних керівників певних країн, особливо Франції, потім для стабілізації, для суперечок між нами та поліцією, ну, між цивільними людьми і поліцією, і далі вже тиск на наших партнерів з постачання нам зброї, чи варто, чи не варто, тому що бачите, як ми використовуємо. Багато було нарікань на нашу владу, що вони не одразу відреагували. І ви знаєте, зараз мені здається, що це може бути була і правильна реакція. Єдине, що треба було, ну, недоліки,
знаєте, не відправлено ні одного, як кажуть. Треба було одразу сказати, що ми розбираємось і ну, не мовчати. Просто, ну, ладно, це буде нам теж досвід, нашим керівникам досвід. Але зараз те, що зробила наша влада, це дуже серйозна річ. Вони запропонували створити міжнародну комісію і допустити незалежних глядачів, спостерігачів, комісіонерів, чи людей, фахівців, які б розібралися, що там відбулося, як росіяни промовчали, почали мовчати, а зараз вони не, ну, по великому рахунку відмовились від цього, цієї дії. Тобто дослідити, що там відбулося, вони міжнародним спостерігачам, міжнародним комісіям вони надати не хочуть, тому все, що вони розповідають, це виключно з їхніх слів. Тому що головне, ця перша, друга, третя провокація така, яка ви чули, там може були інші, але дрібні, ми їх, може, не так помітили, вона не спрацювала так, як росіяни хотіли би, нічого не відбулося, наприклад, з боку Німеччини, на жоден час не було призупинено рішення про надальшу нам військову допомогу, тобто вона ніяк не повпливала на ту підтримку наших партнерів, яка відбувала, ну, мається на військову фінансову підтримку, ніяк не вплинула, тобто, ну, нічого вони не зігли цієї акції, тому я впевнений, що і далі будуть наступні провокаційні акції, які саме, ну, ви знаєте, швидше за все це будуть якісь акції всередині Російської Федерації, так, щоб неможливо буде дослідити, як вони робили, підривали власні будинки для того, щоб виправдати чеченську кампанію, свою війнучу кампанію і так далі. Тому нам треба бути пильними і треба в медійному просторі дуже обережно відноситись до будь-якої новітньої інформації, якщо вона не 100 разів, як то кажуть, не перевірена. Ну і пам'ятати, що війна, ми забуваємо трошечки це слово сполучення, ну не забуваємо, а так не дуже на ньому реагуємо, що війна гібридна, і в гібридній війні є, ну, певна кількість складових. Ви знаєте, там багато складових, це написано в науковій роботі Герасимова. Є, щоб не тільки інформаційна, є інформаційна, є історична складова, є там багато, тобто це все є складові, тобто складова по датах, тобто трошечки не такі дати, ну, наприклад, от начебто дрібниця, це не дрібниця. Пам'ятаєте, як у Царьова спрашували, коли почалася Друга світова війна, він казав, в 41-му році, а не в 39-му. Тобто, ну, от це такі приміщення дат, і так далі. Тобто, от все це є гібридна війна. Зараз найбільш активна, ну, крім бойових дій, ми це розуміємо, використовується саме інформаційна складова, інформаційно-диверсійна, я б сказав, складова, яка, ну, яка от, яку ми побачили на цих трьох прикладах. Я впевнений, що наступне буде, ну, вони ж виробляють певний план, я думаю, що це буде якась дискримінація чи атака на наших, на наше військово-політичне керівництво, чи на президента, чи на Залужного, чи на Буданова, чи, ну, на когось буде якийсь компромат, який, ну, точно що не відповідає дійсності, ну, начебто компромат, але от мені, от я просто прогнозую, судячи по логіки, далі буде атака на або підрив якихось будівель всередині Російської Федерації, або атака на наше військово-політичне керівництво. Ну, і ще раз, я розумію, вибачте, що так довго, але це просто ми всі маємо це розуміти, що зараз загострюється, і це було, ще раз повторюсь, це було відомо, ну, і це повідомляла наша головна управління розвідки, Служба безпеки, що зараз буде загострюватися інформаційна складова війни, буде багато вкидів, багато диверсій, ідеологічних диверсій, інформаційних диверсій, тому давайте спокійно реагувати, щоб не трапилось будь-яка дія, давайте наберемо повітря, як кажуть, видихнемо і почекаємо хоча б там день-два, а потім от це буде розпадатися, ця диверсія розпадатися, ну, як не та, що не спрацювала, як було із обстрілом Донецька, як було із, начебто, наказом міністра внутрішніх справ, так само зараз, як відбувається з цим літаком. Тому давайте заспокоїмося і пам'ятати, що війна гібридна, і вони її використовують, всі складові цієї гібридної війни.